Наші люди то є вівці. Шкіри з них здоймають, а вони між собою ворогують. Хтось має за них стати. Олекса Довж. Сюди йде велика армія. Армія Потоцького. Положить крест нападам і розбоям Довбуша. Ніхто не може мене вбити. Смерть сама тікає від мене. Людям треба помочь! Людям треба гроші! Гроші за голову Довбуша! Він мій брат! Ой, ти проклятий! І най на мене чекає смерть. Перед тим я хочу подивитися своєму ворогові в очі.